Ну а далі аграрна тема. Мінус третина експорту сільгоспродукції. І це тільки за квітень. Українські фермери продовжують зазнавати збитків. Ключова причина – блокада Росії зернового коридору. Крім того, не на користь аграріїв і рішення польського уряду. Нагадаю, той заборонив і ввезення українського зерна, і його транзит. Тож, які перспективи наших фермерів, чи є вихід із ситуації, що склалася, ми поговоримо з Романом Сластьоном, генеральним директором Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Пане Романе, добрий вечір. Доброго вечора. Отже, Єврокомісія обмежила до 5 червня імпорт з України пшениці, кукурудзи, ріпаку, соняшнику. Обмежила до 5 сусідніх з Україною держав ЄС. Наскільки відчутним буде негативний ефект від цього рішення для нашого агроринку? Ну, насправді, це позитивне рішення для України. Якщо брати до уваги ту заборону, яка була введена чотирма країнами, це Польща, Словаччина, Угорщина та Болгарія, щодо дуже великого переліку, там близько 500 позицій аграрної продукції взагалі з України. І також тих складнощів, які були із транзитом. Зокрема, в Польщі фактично тиждень у нас був заблокований повністю транзит через цю країну. Крім того, навіть зараз теж є певні проблеми через додаткові вимоги з боку Польщі. Це конвоювання, це GPS-трекінг і інші додаткові моменти, але основна проблема – це, власне, з конвоюванням і нестачею цих автомобілів для супроводу, для того, щоб забезпечувати потік всієї аграрної продукції з України. Тому на загал це, насправді, доволі гарне рішення з боку Єврокомісії, можливість розблокувати іншу продукцію. Щодо чотирьох, власне, культур і чотирьох продуктів, та, які ми до цих країн п'яти до повномасштабного вторгнення, до повномасштабної війни експортували не більше 1%, якщо говорити про зерно, і до 4%, якщо ми говоримо про ріпак, причому це теж, скажімо, такий сезонний експорт ріпаку, зазвичай відбувався він з липня місяця протягом 4-5 місяців в році. Але участку все рівно займав експорт до інших країн Європейського Союзу і, власне, можливість транзиту через ці країни до країн таких, як Німеччина, Нідерланди, де відбувається основна переробка, власне, допомагає Україні надалі проводити експорт. А чому, якщо це так мало було експорту в ці країни, чому тоді така реакція, такий скандал? МЗС ноти вручали і в Польщі, і Єврокомісії. В чому тоді проблема? Проблема в тому, що було певне нерозуміння, яке насправді зерна, як то кажуть, осідає в цих країнах, тому що в минулому році, наприклад, на початку 23-го року теж значні обсяги йшли по статистиці як імпорт до Польщі, але це насправді також був транзит. Чому? Тому що багато польських підприємців, вони закуповували зерно з України, привозили до себе, ну і далі займалися потім реекспортом. Відповідно, коли польські фермери теж бачать там статистику, бачать цей, звісно, великий потік зерна, який прямує через їхню країну, у них є певні сумніви, що це, власне, дуже сильно впливає на їхній ринок, що великі обсяги осідають, власне, в їхній країні, і вони не можуть продати по ціні, яку б вони хотіли. Але справа в тому, що ціни, вони почали ми все ж таки не являємося номер один, ми входимо в топ-10, але не являємося номер один. Є ще інші країни, які експортерами також. Пане Романе, ви мене чуєте? Так, чую вас. Ага.
Проблеми зі зв'язком були. ЄС зараз пропонує 100 мільйонів євро п'ятьом державам цим в обмін на зняття імпортних обмежень щодо України. Але ми знаємо, що польські і угорські фермери і так давно сидять вже на дотаціях від ЄС, і вони все одно програють конкуренцію українцям, які дотацій цих не отримують. Ну, тобто вони завжди будуть проти нашої продукції. Заступник міністра економіки Тарас Качка сьогодні назвав протести в Польщі блефом з боку фермерів Польщі. Чи взагалі є у цієї проблеми ринкове саме рішення, на вашу думку? Ну, дискусія щодо доступу до ринків і можливості саме експорту з України, вони будуть, мабуть, турбувати надалі і польських фермерів, і фермерів з інших країн. Але аналогічна дискусія і побоювання, скажімо так, чи перестороги були, наприклад, коли Польща приєднувалась тільки до Європейського Союзу. Тоді теж, власне, інші країни Європейського Союзу і їхні, скажімо, виробники були теж занепокоєні, що Польща з своїми дешевими продуктами теж матиме доступ і заполонить і витіснить інших виробників з інших країн. Ну, насправді цього не сталося. Так, дійсно, хтось посилив позиції в одних сферах, наприклад, якщо ми говоримо про польських виробників, вони доволі конкурентні в тваринництві. Ми можемо говорити про молочну продукцію, також ми бачимо у нас на полицях супермаркетів. Можемо говорити також про м'ясне виробництво, те саме свинарство, яке також доволі потужне. Польщі. З іншого боку, так, Україна більш конкурентна по зерну. І це абсолютно нормально, коли відбувається така конкуренція. А от ці штучні перепони, які росіяни створюють в роботі морського зернового коридору, ми розуміємо, що вони б'ють по нашому агросектору, мабуть, ще більше. Як би ви оцінили масштаби втрат тут від цього блокування? Ну, насправді, дійсно, це основна проблема і найбільше збитків завдає нашому агросектору – це блокада морська і саботаж з боку російської сторони при проведенні інспекцій суден. Вони не погоджують дуже велику частину суден для інспекції як на вхід, так і на вихід. Крім того, теж в доволі дивний спосіб підбирають, які судна вони все ж таки будуть інспектувати. І наразі це там два судна на день, інколи навіть менше. Фактично, десь в половину потужності лише працюють навіть ті порти, які задіяні. Мало того, ми зараз говоримо про три порти, які включені до зернової угоди. У нас також є інші порти, наприклад, Миколаївські порти, і вони не задіяні наразі. Якби вони були включені, то, звісно, у нас проблем би було на порядок менше. Оскільки, крім саботажу такого, це постійні простої суден, які суттєво збільшують витрати на фрахт. І, крім того, невизначеність, яка є стосовно подальшої роботи зернової угоди, вона фактично відштовхує певним чином покупців. Покупці однозначно закладають дисконт на українське зерно, тому що є певні ризики по термінах поставки. Менше хвилини залишається. Ще хотів спитати, що буде, якщо ми не встигнемо вивезти залишки зернових до нового врожаю? Які будуть наслідки? Ну, насправді ситуація не настільки критична, як вона була минулої весни. У нас дійсно ще є певні залишки, близько 10-12 мільйонів тонн зерна до експорту, до нового врожаю. Але дійсно це не настільки критично, як було в минулому році. Звісно, що хотілося б бачити більшу визначеність, впевненість для наших аграріїв по експорту, оскільки зараз проходить посівна. І коли сільгоспвиробник дивиться на ситуацію, коли у нас є проблеми із морським експортом, зерновим коридором, і проблеми певні на західному кордоні, то, звісно, це не додає впевненості. І ті плани, які були по заміщенню частини посівних площ від зернових переміщення і більше вирощування олійних культур чи інших культур, скажімо так,
то це дійсно має місце. Вони дійсно змінюють посівні площі, доводиться. Я вас зрозумів. Дякую вам за відповіді на наші запитання. Це був Роман Сластьон, генеральний директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу».